Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь. Мене звати Олексій Гуман. Це означає, ви, як завжди, на офіційному YouTube-каналі Дмитро Гордон. Сьогодні з нами офіцер Збройних сил, у минулому народний депутат України Ігор Лапін. Пане Ігоре, вітаю, радий бачити. Слава Україні! Героям слава! Друзі, перш ніж почати, як завжди, попрошу вас підписатися на YouTube-канали нашої медіа-спільноти, саме Дмитро Гордон, Леся Бацман, гостях у Гордона, для того, щоб не пропустити нові інтерв'ю. Також просто зараз вже можна поставити лайк цьому відео авансом, для того, щоб якомога більша кількість людей побачила його. В крайньому разі, якщо вам щось не сподобається, завжди зможете забрати цей лайк наприкінці, утім ми будемо намагатися вам приводу для цього не дати. Пане Ігоре, розпочати хотів би з сенсаційної, не побоюся цього слова, заяви воєнного злочинця Пригожина. Він буквально незадовго до нашої розмови закликав Путіна оголосити про закінчення так званої спеціальної воєнної операції, війни. І за його словами, треба зафіксувати, мовляв, успіхи і закріпитися нині на захопленій території. І ось це все подати виборцям своїм як перемогу. Як вважаєте, чому такий заклик зараз прозвучав зупинити бойові дії? Ну, перш за все, давайте все-таки звернемо увагу на те, а хто ж такий Пригожин, якщо ми говоримо в контексті політикуму Росії. Ну, це є ніхто, звати його ніяк. То так, дійсно, це людина, яка там наближена була в свій час до Путіна. Зараз вони грають історію, що раз Пригожин під санкціями, раз Пригожин терорист, то тепер йому нібито немає доступу до телефону в Кремль і так далі. Але тим не менше, його заяви ніщо не інше, як ще один елемент російської пропагандистської машини. Справа в тому, що, якщо не помиляюсь, десь місяць тому вже був такий рекламний ролик, який запустили телеграм-канали росіянців. І саме в цьому ролику, значить, йшлася мова про те, що місія СВО виповнена, і, значить, ми побіділи, ми розгромили українських нацистів, ми розгромили Україну, вона тепер не зможе нам угрожати, і ми, типу, ну, побіділи раді міра на многі десятиліття в Росії. Ну, тобто, такий рекламний ролик в них вже був. Звичайно, ми там якось трошки відреагували на це. Але сьогодні я вважаю, що це другий елемент цієї ж самої росіянської пропаганди. Тому що, в принципі, на полі бою досягти успіхів вони не можуть. Накопичувати собі військових злочинів для подальшої Гаазького трибуналу чи ще якихось міжнародних санкцій їм вже нема куди, бо вже вони все, що мали накопичити, вони вже практично накопичили. Ну і треба як-то думати, як вийти стрільцом. А от вийти стрільцом в них не сильно виходить, хоча, в принципі, ця інформація розрахована більш для глибинного народу, як вийти слідцом для свого глибинного народу, а не для міжнародної спільноти, тому що ми всі розуміємо, що ніякого СВО не було, що була зразу війна, повномасштабне було вторгнення, причому війна почалася ще в 2014 році, в 2022 році вона стала вже таким, ну, повномасштабним тим вторгненням, і, в принципі, про СВО це теж було для їхнього споживача. Намагалися спочатку вони те СВО предоставити, як то кажуть, міжнародній спільноті, як те, що вони там намагалися. Ну, це в них не пройшло, це в них не пролізло, ніхто їм не повірив, і, в принципі, тепер в них от такі от поповзновення. Ну, і ще буквально одна теза з цього приводу, що якби СВО закінчилось, треба закріпитися. Тому що вони реально почалася паніка у них з приводу нашого контрнаступу. Здача в полон набрала найбільшого за всю історію цього повномасштабного вторгнення такого значення для росіянців, які хочуть вижити. За минулий місяць більше 3000 осіб здались в полон на тлі нашої вже роботи в контексті «ми скоро підемо, Абрамси, там, Мігі і так далі, ми отут готуємося, армія наступу, там, резерви, гвардія наступу». І в них реально почалась паніка. Це для того, щоб і це призупинити цю паніку, можливо, йдеться якраз саме в цій заяві Пригожина, що от ми зараз закріпимося, далі не пустимо, ми побіділи, ну і далі по тексту.
Утім, у Кремлі, наприклад, стверджують, що іншого шляху зараз у Росії, окрім продовження так званої спецоперації, немає. Як ви вважаєте, взагалі, от воєнне командування російських окупантів, воно адекватно оцінює взагалі зараз ситуацію на фронті? Ну, оці заяви про те, що ми будемо продовжувати, це знову ж таки, це реальне відображення планів окупантів, чи це знову ж таки заява для глибинного народу? Ну, дивіться, заяви кремлівського общества старих маразматиків, я би так його назвав би, вони саме пов'язані з їхнім виживанням. Тому що після війни, а війна ж закінчиться, і, звичайно, вже ні в кого не виникає сумнівів, що вона закінчиться на користь України, тому що, в принципі, з однієї сторони, західний світ на початках, ну, нібито був готовий до нашої перемоги, але зовсім не був готовий до тотальної поразки Росії. Тепер же західний світ готовий і до нашої перемоги, і до поразки Росії, тому що в них є якийсь там план контролю над ядерними озброєннями, навіть у разі розпаду імперії. Ну і далі там по тексту не будемо зараз за це говорити, але тим не менше західний світ вже готовий до цієї поразки. А оце оці от старі маразматики, вони живуть і існують доти, доки йде війна. Тому що після війни хтось під трибунал, хтось під бунт глибинного народу розграбленого, хтось під, можливо, там, скажімо так, атаки ЗСУ десь на якихось ділянках чи якихось спецоперацій. Тобто вони це розуміють, що їм прийде кінець. І для них продовження війни – це як продовження життя. Тому вони і заявляють тези, що війна буде йти до побідного кінця. Зараз вони через свої медіапомийки намагаються втиснути для глибинного народу такі тенденції, як війна проти злої НАТО на території України, війна проти мірового зговора, тому що ми отут держимо рубежі для того, щоб якось виправдати тотальну мобілізацію, щоб виправдати залізний занавіс, який зараз вже Путін підписав в контексті електронних повісток і заборони на виїзд за кордон для чиновників, до речі, для колаборантів також, для наших колаборантів. Тому ця вся історія, вона йде про історію виживання. Тобто старі маразматики будуть жити до тих пір, доки вони зможуть підтримувати накал і продовження війни. Деяку інформацію з тої, яка була злита з Пентагону, хотілося б обговорити, розуміємо, що вона може бути і підкоригована, утім просто обійти увагою не можемо. От справжня інформаційна хвиля піднялася після того, як нібито за інформацією одного з інформаторів американської розвідки було повідомлено про те, що голова генштабу окупантів Герасимов та секретар Радбезу Патрушев ніби планували завершити війну за спиною у Путіна, поки той був на лікуванні, і бо вони розуміли, що продовження бойових дій, продовження воєнних злочинів може привести їх до становища такому, якому не позаздриш. Як взагалі, за вашими відчуттями, от військове керівництво, знову ж таки, хочу вашу думку почути. Воно, ну, зараз підпорядковується, ми розуміємо, що Путіну, який абсолютно впевнений в тому, що там ця війна буде продовжуватися і Росія переможе, але воєнне керівництво там, воно реально розуміє стан речей, ну, от на вашу думку, чи все ж таки вони теж отримують, можливо, неповну інформацію, вони впевнені у власній перемозі, бо, ну, аргументів на користь того, що вірогідність там повного захоплення України, не там, як вони кажуть, повного роззброєння. Ну, це нереальний сценарій. Вони це розуміють, воєнне керівництво кремлівське? Ну, дивіться, ще раз наголошую, чому я сумніваюся в нібито намаганнях там закінчити війну, поки Путін десь в лікарні. Ну, по-перше, війна не закінчується, тому що воєнна машина, вона не може так швидко закінчитись за декілька там днів чи тижнів. Війна може закінчитися, ну, як мінімум, з виводом військ росіянських з нашої території. Це для того, щоб ми сіли з ними за стіл переговорів. Так, ну, говоримо, кінець війни – це стіл переговорів будь-якої війни. Але ж війська ж не виходять за день чи за два. Ну, ми це розуміємо також.
Знову ж таки, це саме оце військове керівництво, той же самий Патрушев, який в свій час зробив Путіна Путіним, ну я вже так скажу, грубо, да? Тобто вів до президентського крісла, вони ж, я казав вже вище, вони живуть, поки триває ця війна. Тому що той же самий Патрушев – це один із військових злочинців, якого жде як не трибунал, то фізичне знищення. І це факт, ми від того нікуди не дінемося. Щодо другого моменту, окрім завершення війни, чи взагалі це реалістичний сценарій, в контексті саме оцих, ну, злиття так званої цієї інформації, це, мені здається, що все-таки це частина коригованої інформації для того, щоб протестувати в тому числі суспільну думку, в тому числі для тих... тих читачів, які прочитали цю інформацію, скажімо так, для того, щоб сформувати, можливо, чи протестувати думки з цього приводу. А от якби таке відбулося. Тому що для кого не секрет, що мир для України, ну ми так це пов'язуємо, мир для України – це дві складових. Одна з них – звільнення нашої території, це зрозуміло, ми про це говоримо, а друга складова – це безпека України від подальших вторгнень з боку Російської Федерації. Такою безпекою можуть слугувати дві речі. Перша річ, я вже казав, розпад імперії. Друга річ – це парасолька у вигляді НАТО. Всіх, ну, членства в Атлантичному Союзі. В цих тезах, за які ви сказали, немає ні першої, ні другої складової частини. Отже, закінчення війни тут немає як такого. Тому що вони ж теж розуміють, що варіантів у нас піти на якийсь ще третій варіант, там, да, нас, ну, просто не існує. Нам треба безпека, а безпека в двох складових. Можливо, хтось придумає третю складову, але я такого ще не чув. Тому що росіянці можуть нам гарантувати на папері ще один Будапештський меморандум, але ми ж на це не поведемося. Тому нам треба дієва безпека. Саме дієва безпека може слугувати якимось моментом, який зобов'яже наше керівництво в цьому контексті підписати мирну угоду. Ну, інакше для людей це буде зрада, ми не припинимо боротьбу тоді, розумієте? Така от історія. І знову ж таки, розпад імперії – це якщо Путін дійсно поїхав на лікування в Китай, купив квиток в один кінець, і ми розуміємо, що трон свободен. Як тільки трон свободен, з цього моменту почнуться незворотні процеси всередині самої Росії. Бо недаремно вони роблять приватні військові компанії. Вони ж їх роблять, ну, Пригожин, зрозуміло, хотів собі таким чином прорубати дорогу десь там, можливо, на гора. Але, тим не менше, левова частина бізнесів, той же самий «Газпром» створює компанії для захисту свого бізнесу чи для захисту тих чи інших територій, які в них там вже десь є, поділені. Там 15 республік буде чи 23 республіки. Це вже нас не обходить. Головне, що вільний трон породжує процеси в Росії. Боротьбу за владу, боротьбу за трон, боротьбу за утримання тих чи інших преференцій і так далі. От такі от тектонічні зміни в російському політикумі всередині можуть нам також частково допомогти в контексті розпаду імперії і нашої безпеки. Отже, висновок, мій висновок, це не про мирний план, це не про закінчення війни, бо війна закінчується, коли обидві сторони перестають стріляти. Ми не перестанемо стріляти без попередніх моментів, які ми отримаємо як гарантію, як мир дійсно для України. Погоджусь. А от ще хотілося б вашу думку почути. Нещодавно колишній працівник Федеральної служби охорони, який втік, значить, з Росії, дав інтерв'ю, розповів про те, що сам Путін не користується ані інтернетом, ані мобільним телефоном. Усю інформацію отримує в письмовому вигляді, в звітах від силових своїх структур. Як ви думаєте, от постійно ми говоримо, знову ж таки, у контексті цих зливів, там обговорювалися і питання втрат Російської Федерації, там цифри були дуже схожі на ті, які публікує саме Міністерство оборони окупантів. Утім, от Путін, який не користується інтернетом, він реальний стан речей розуміє, чи йому все ж таки його намагаються тримати в якоїсь певній інформаційній бульбашці і приносять йому лише ті звіти, які, ну, успішні, скажімо так. Проблема всіх диктаторів саме полягає в тому, що їх намагаються обмежити з однієї сторони інформаційно, щоб вони далі вірили в свою там крутизну. Друга проблема, що порядок денний медіа їхніх ресурсів, ну, якщо їх так можна називати, ми називаємо медіа помийок, так? Він формується запитом самого диктатора.
Отже, ми знаємо, що в контексті цього цієї інформації щодо якогось там колишнього працівника, який там десь там втік, охоронець Путіна і так далі. Саме в цьому контексті прозвучала теза, мені вона, до речі, дуже сподобалась, що він дивиться три російських телеканали. Та, там, що там, Russia Today, ну і ще щось там, я вже не пам'ятаю, ті помийки назви. Але суть же в чому? А суть в тому, що інформаційну політику цих російських телепомийок якраз формують на підставі запиту самого диктатора. Тобто, ну, якщо ти хочеш щось побачити на Russia Today і сам же замовляєш в них програму, то ти ж нічого окрім цієї програми не побачиш. Тому це і є така інформаційна бульбашка. До речі, я хочу зауважити, що це не лише пов'язано з диктаторами. Давайте говорити відверто. Це може бути пов'язано з будь-яким керівником будь-якої держави. Чому? Навантаження інформаційне колосальне. Відсіювати зерно від полови, ну, реально дуже важко. Якщо ми навіть переключимо, проведемо якусь паралель з Україною. Ну, тобто в нас, звичайно, демократія, в нас всенародно обраний президент там і так далі. Але формування, наприклад, інформаційної політики за допомогою єдиного марафону. Чи можна отримати альтернативну інформацію, якщо дивитися тільки єдиний марафон? Я не кажу, що він поганий чи хороший. Але ні. Тому люди йдуть в Ютуб, йдуть на ваш Ютуб-канал, десь хтось приходить до мене на Lapin from Ukraine, підписується, для того, щоб мати об'єктивну інформацію з різних джерел. І в цьому контексті це є проблема всіх керівників у всіх державах. Просто деякі з них ходять нозями по землі, а деякі сидять в бункері. І от проблема якраз, ну, можливо, це і не проблема, але з другої сторони проблема, тому що саме такий порядок денний, який проковтнув Путін, сам його сформувавши фактично, і призвів до прийняття рішень, які він же і прийняв, да, на атаку ракетну там і так далі по відношенню до України. Ну, тому така історія. Я не сильно вірю в, скажімо так, всі джерела в контексті не тому, що там чи брехня, чи що. Там же ж дуже багато просто аналітики. Це аналітики зробили висновок от з таких-то там речей, чи з таких-то подій. Ну, можливо, вони заслуговують на увагу з точки зору, щоб їх обговорити, але в даному випадку моє відношення до цього саме таке. Да, саме тому, коли ми, знаєте, ставимо риторичні питання, там, мовляв, ну, хто дивиться там цю пропаганду Глоба, тобто воно не завуальовано по російських федеральних каналах. Ну, тепер ми знаємо відповідь на це питання, да, що як мінімум один глядач у них точно є. Ну, а як відомо, що як це, хто платить, то ти музику заказують. Окей, давайте підемо далі. Ми сьогодні, вибачте, але сьогодні прошу вас коментувати заяви воєнних злочинців, людей з нестабільною психікою, тому переходимо далі до терориста Гіркіна. Значить, він останнім часом дуже переживає через український контрнаступ, і от нещодавно він сказав про те, що навіть до його початку збройні сили для того, щоб залякати значить, Кремль, планують вторгнення до Брянської, Курської та Білгородської областей. Ми бачимо, як туди спокійно проходять, ну, так звані російські партизани. Да? Вони там знімають свої відосики, потім, наскільки я розумію, переходять кордон назад і повертаються до України. Наскільки взагалі, ну, давайте так, оцінювати не з точки зору планів про вторгнення, а з точки зору можливостей. Наскільки реальний такий сценарій, що, ну, от якщо сили оборони цього захочуть, вони можуть дійсно там влаштувати дестабілізацію саме от в цих регіонах для того, щоб створити напруження перед контрнаступом? Ну, дивіться, можливості є, тому що на території самої Російської Федерації вони ж там сидять розслаблені. Ну, от просто від слова зовсім розслаблене. Тобто невеличка навіть диверсійна група може зайти в будь-який населений пункт, і в принципі їй за то нічого не буде, тому що там все діряве, тому що вони сидять собі там, як то кажуть, навіть не на позиціях, а в якихось там пунктах дислокації і так далі. Тому фізично можливість є. Чи будемо ми це робити? Ну, з однієї сторони, хочеться сказати, будемо, хай бояться. От, а з другої сторони, якщо ми говоримо про мою офіційну позицію, ми не будемо перетинати кордон Україна-Росія, ну, як мінімум, це на даний момент і на дану поточну політичну, військово-політичну ситуацію. Щоби що?
Щоби, по-перше, не дати їм приводу мобілізовувати свій глубинний народ, який буде рватися вже сам добровольцями. В них же ж перші добровольці вже закінчилися. Ну і слава Богу, нових нема, нові втікають в Грузію. Вон літаки вже тепер почали курсувати з Москви до Тбілісі від учора. Тобто там коротенька флешка в голові в грузинів, я так дивлюся, коротенький об'єм пам'яті, і 2008 рік для них наукою не став. Ну, це їхнє внутрішнє питання, я не хочу тут бути, як то кажуть, провидцем. Але тим не менше, заяви Гіркіна. Ну, до них можна звертати увагу на них, звичайно, але рівень Гіркіна полягає в тому, що за таку саму любу тезу десь в соцмережі можна отримати 2 роки, 3 роки позбавлення волі. Гіркіну дозволяють це робити, значить це виконує певну функцію. Або для того, щоб показати якісь нібито протиріччя, або навпаки мобілізувати ультраправих, правих, правих, совсем правих навколо цієї персони, бо як би там не було, навіть якщо їх там є там 1% в Росії, то від 140 мільйонів 1% це теж овербагато. Ну я так до прикладу кажу, нехай там не всі з них такі активні, але тим не менше. Тому така історія. Теоретично можливості в нас такі є, чи будемо робити, ні, не будемо. Але те, що нагнітання цієї інформаційної такої тези про наш контрнаступ, про наші можливості, що не такі уж ані великі, що їм треба збиратися і забиратися, для нас грає на руку, бо на цьому тлі йде переляк навколо контрнаступу, всі медіа, помийки росіянські це обговорюють. Ну і ми маємо результат, що користуються програмою «Хочу жити» і здаються в полон. З другої сторони, вони так само скидують ті ж самі страшенні кадри знущань і вбивств українських полонених. Для чого? Для того, щоб розказати їхнім солдатам, що от не йдіть, не здавайтеся, бо українці знають, що ми з ними роблять, то з вами буде те саме. Можливо, це є теж елементи якоїсь пропагандистської війни. Ну, взагалі, до хороших русських, до їхніх так званих посилів, які вони дають, для мене всі хороші русські – це ті, що в кульках целофанових, в чорних, можна в білих, можна в будівельних. Ну що, ребята, сейчас я вам покажу, з чим надо пить чай. Вот смотрите, что у меня есть. У меня в руках птичье молоко, Гордон в шоколаде. Это вкуснейшее птичье молоко, ничего лучше в своей жизни я не ел. И вот у меня в руках зефир Гордон. Поверьте мне, ничего лучше в своей жизни я не ел, и это правда. Вот посмотрите, они у меня на тарелочке. Вот они, птичье молоко и зефир. Вот такая красота. Теперь смотрите, что у меня есть. У меня есть чашечка. Обычная вроде чашечка. Вот я ее ставлю, беру чайничек и наливаю в чашечку. А теперь будем смотреть, что будет происходить с этой чашечкой. Я наливаю кипяток. Наливаю, наливаю, наливаю. Смотрите, что же с ней будет происходить. Ой-ой-ой, что с ней уже происходит, посмотрите. Вот она, чашечка. Кто-то там проявляется. Мне кажется, это я. Отлично, уже проявился. И теперь смотрите. Вот конфеточки. Не, ну это бомба. И вот зефирчик. Это две бомбы. На здоровье, ребята. Пане Ігоре, от ви кажете про тих, хто здається в полон. Ви сказали, що 3000 за останній час, так, було їх. А це бійці яких формувань? Тобто, ну, якщо говорити загалом, це мобілізовані здебільшого, або це, не знаю, там, це завербовані там вагнерівці, або це професійні військові. Можете розказати? Ні, ну, я не можу це прокоментувати з точки зору, що 3000, ну, дивіться, якщо ми говоримо, що 3000 здалось на якійсь одній ділянці фронту, то ми можемо тоді вирахувати той підрозділ, який здався. Якщо це на ділянці фронту у 2000 кілометрів, то це є різношерстна публіка.
Хто з них більше якої частини становить? Ну, дивіться, я думаю, що більшість все-таки це мобілізовані, тому що еліта росіянських військ, кадровий склад і все те, що в них було на початку повномасштабного вторгнення, фактично було нами знищене вже і не один раз. І будь-які підрозділи, ті ж самі там бригада морської піхоти, це все одно мобілізовані, бо тому що якщо ми знищили той професійний склад перший, то їх же ж кимось наповнили. А спецназ там і еліта, вона ж не формується за день, за два, навіть за місяць. Тобто є професійні люди, є не дуже професійні. Хоча з другої сторони треба віддати належне, що росіянці тих мобіків, перших якихось там вони кидали там, зрозуміло, поповнюючи регулярні частини, але левова частина з них навчалася. Хтось в Білорусі, хтось за Уралом. І з моменту мобілізації їхньої тої росіянської пройшло вже більше як півроку. То за півроку і мавпу можна навчити, що банан можна збити палкою, а не лише трясти пальму. Така історія. Тому недооцінювати супротивника теж не можна, тому що це може потягнути непередбачувані наслідки. Але тим не менше, я думаю, що це різні підрозділі, люди різних підрозділів, які здаються в полон. Ну і на завершення цієї теми можу сказати, що є дуже багато наших людей, громадян України, які на окупованих територіях, ну, в нас навіть, в мене навіть, в моїй історії є такі випадки, де наші партизани, так, саме наші партизани, які працювали на окупованих територіях, отримали повістки в росіянську армію. Вони теж переходять добросовісно, як то кажуть, ну, ми даємо підтвердження, якщо вони дійсно працювали, там ті чи інші структури. Зрозуміло, що вони не йдуть через фільтрацію там у в'язницю, але тим не менше, така категорія теж людей є. Або ті, яких там десь там впіймали. Ну, наприклад, нещодавно ми знаємо, що росіянці десь там на території Донеччини взяли двох азербайджанців, хотіли відправити воювати, вони відмовилися воювати, ну, бо вони азербайджанці. Таких розстріляли. Публічно причому. Тобто ця інформація вже є в мережах. О, до чого я просто веду? Різна категорія людей там можуть попадати на передову. І скористатися цим для них – це єдиний шанс вижити. Тому така думка. В контексті мобілізації хотів би ще поговорити про нову систему військового обліку в Російській Федерації. От, значить, воєнний злочинець Путін таки підписав законопроект, який ухвалила Держдума Росії, про те, що тепер, мовляв, паперові повістки не обов'язкові, мовляв, запрошення до військкомату може прийти просто, значить, в госуслугах. Якщо людина не з'являється, вона отримує обмеження щодо пересування за кордон, щодо розпорядження, щодо навіть власного майна, там продаж, купівля. І якщо за певний час вона таки не з'явиться, то її навіть вносять до переліку тих, хто ухилянтів. Як просто мені, я намагаюся зрозуміти, тобто, якщо в них офіційні втрати, там, да, які декларує Міністерство оборони Росії, вони, ну, суттєво менші, ніж ті, які там показує українська розвідка, менші від тих, які показує там британська розвідка. Як тоді пояснити власному населенню, типу, якщо в нас такі невеликі втрати, навіщо ми так посилюємо облік, навіщо ми постійно говоримо про імовірність нової мобілізації, і наскільки взагалі от така мобілізація повна, тотальна в Росії ще можлива? Пане Ігоре, ваші думки? Ну, давайте говорити відверто, для росіянців, для їхньої істеричної нації, в принципі, втрати не грають ніякої ролі. Діди воювали, вон там 20 мільйонів там погибло, чи 10 мільйонів. Для них це не грає ніякої ролі, принцип баби, що наражають, далі продовжує процвітати в Росії. І ми бачимо дуже багато в їхніх соціальних мережах, де самі жінки кажуть, що от ми вас ненавидим, у мене 3 сини, я собі 4-го рожу. Тобто, ну, є різного штибу, це, ви знаєте, зумбоване пропагандою населення, воно свято вірить, що воює проти НАТО на території України. Ну, так, як колись вони вірили, що вони допомагають братському українському народу, там, донбаскому народу, перепрошую. Так само сьогодні вони от вірять в ці речі. З приводу закону, за який ви сказали, значить, я вважаю це дуже великою, серйозною небезпекою для України. Поясню логіку. Логіка така – закриті кордони. Логіка така, що та перша хвиля, яка втікала з Росії, вони вже втекли. Друга хвиля, яка думала, що пропетляє, не пропетляє, але вже і не втіче.
Наявність чи відсутність реєстрації на сайті госуслуг тут же ніякої ролі не грає, тому що коли навіть хтось і удалив цей сайт, бо казали, що не могли удалити, не сайт, а це, ну, приложення та їхнє, цей месенджер, чи як він там зветься, ну, по принципу нашої дії, для того, щоб глядачам було зрозуміло. От, тобто, то, що ти не зареєструвався, чи удалився і так далі, є якісь електронні адреси, є телефони, месенджери і так далі, в принципі, в них це вважається врученою повісткою, а отже, якщо ти навіть і не бачив, то все рівно кордон для тебе закрився. Окрім кордону закритого, ти не можеш там скористатися кредитом, продати нерухомість, керувати автомобілем, тому що в тебе з правами проблема виходить з водієм, посвідченням водія. І це буде мати два напрямки розвитку подій. На моє глибоке переконання, один із цих напрямків буде говорити про те, що вони підуть. Тому що дивляться, знову ж таки, ті ж самі пропагандистські кандали, оце от священна війна, діди воювали, тігри жгли, а ми будемо жечь леопарди, ну і так далі. Ну, це серйозна проблема. Мобілізаційний ресурс росіянців 25 мільйонів. У нас в Україні населення стільки нема. Так, навіть якщо ми будемо їх вибивати з точки зору 1 до 10, то все рівно ми не вигрібаємо цю війну на самотужки. І це є факт. А друга тенденція цього, на яку хотілося б розраховувати, але, на жаль, я вже перестав розраховувати на це те, що щось може сколихнути глибинний народ, коли кожного це буде стосуватися. Бо одна сторона медалі – підтримувати Путіна по телевізору, сидячи на дивані – це одне. А друге – йти, як то кажуть, за ідеї ідіота, як то гинути і удобряти чорноземи України. Але я перестав вірити в росіянський народ. Це терпіли. Це народ терпіл. Вони будуть терпіти, будуть жрати дерьмо, перепрошую, але вони не будуть міняти систему. Я перестав вірити в росіянські еліти. Це теж терпіли. Вони будуть ходити по лондонським судам, просити, щоб з них зняли якісь там санкції. До речі, я про це в себе на YouTube-каналі говорив. І будуть ходити шукати наших політиків на кшталт, ну, ми всі пам'ятаємо, звернення Арахамії в захист Абрамовича. Це дуже прикрий випадок. І цей прикрий випадок, з однієї сторони, намагаються виправдати нібито звільненням з полону хлопців. З полону треба наших повертати. А з другої сторони, я привожу завжди в приклад лист Олега Сінцова, який, знаходячись в полоні, у в'язниці росіянців, коли росіянці казали, що його випустять, але хотіли якісь там преференції за рахунок держави Україна, Сінцов, будучи в полоні, написав, я там зараз, ну, не хочу, там, це не цитата пряма, але тим не менше написав, що не треба міняти любою ціною. І якщо мені суждено бути там гвоздьом в кришці гроба режиму Путіна, то я готов бути цим гвоздьом. Ну, десь такі тези він написав. Людина, яка була в полоні і це написала, вона має право це говорити. Бо диванні експерти, коли наші починають щось таке задвигати, я до цього відношусь, так, знаєте, з обережністю. Тому що той, хто пройшов через це пекло, має право. Хто не проходив, з приводу полонених краще помовчати. Але тим не менше, я це привожу в приклад саме для того, щоб зрозуміли всі. Поміняти 10, 20, 100, 1000 наших побратимів – це святе, богоугодне діло. Але не за рахунок того, що за це знищать потім мільйони українців. І отут є якраз та дилема. Росіянські еліти будуть ходити, як терпіли по судам, будуть клянчити скасування санкцій, але вони не будуть міняти путінський режим, при якому вони грабували і далі продовжують грабувати росіянський народ і його надра, і те, що там в них там ще лишилося. Вот так, дорогие друзья, в поте лица подписываю для вас книги. Ну, уже осталось немного, слава богу. На сегодня немного.
Пане Ігоре, ще є кілька тем, які просто обов'язково хочу з вами обговорити. Давайте спробуємо встигнути. Євросоюз вже затвердив виділення мільярда євро на боєприпаси для України. Ви як людина, яка безпосередньо знаходиться на ділянках фронту, знаєте, яка там ситуація. Розкажіть, чи дійсно є проблеми в Україні з постачанням боєприпасів на фронт? І як відчувається, чи є такий боєприпасний голод, як то кажуть, в окупантів? Бо там теж Шойгу стучить кулаком по столу і каже, що треба вдвічі збільшити кількість виробництва боєприпасів. Пригожин скаржиться на те, що не вистачає боєприпасів. Тобто розкажіть і про нас, будь ласка, і про окупантів. Наскільки нам цей мільярд євро важливий зараз, і наскільки відчувається, що зменшується кількість боєприпасів у ворога? Значить, мільярд, 2 мільярди, 3 мільярди. Я вам скажу, як військова людина, скільки нам залізяча не дай, нам все рівно буде мало. Це факт. Чому? Тому що ворогів є дуже багато. Це перше. Другий момент, на що хочу звернути увагу. Ну, тут дуже швидко не вийде, але я буду намагатися. Дивіться, росіянці в перші дні свого повномасштабного вторгнення, після того, як вигрібли десь там під Києвом, в принципі, і так далі, але тим не менше вони з перших днів використовували до 80 тисяч снарядів на добу. На добу, не на місяць, а на добу. На сьогоднішній день кількість їхніх обстрілів, по оцінкам деяких аналітиків, я зараз не буду там підраховувати, але в принципі, в нас, наприклад, як йшло повідомлення, йде танковий обстріл, там порахували там 20 пострілів, зрозуміло. Тобто це підраховується, бо такі звіти йдуть, є відповідні структури, які це рахують. Так от, на сьогоднішній день росіянці закидують до 20 тисяч. Чи це снарядний голод, чи це погіршення їхньої логістики за рахунок хаймерсів всемогущих, чи за рахунок інших наших засобів точного ураження, де ми нищимо а, їхні логістичні центри, і б, збільшуємо плече подачі снарядів від складу до передової. А це відповідно транспорт, паливо, час і так далі. Так от, чи це вже снарядний голод, чи ні, для росіянців? Я не можу це констатувати, але виходячи з цих заяв, в них є вже в певній мірі, на певних ділянках дефіцит. Вони дуже вміло сьогодні використовують фугасні авіаційні бомби ФАБ-500, на які ставлять систему навігації, на які ставлять крильця для управління і скидуючи їх з дистанції там 40 кілометрів плюс-мінус по нашим позиціям і по тиловим позиціям. Ми цьому протиставити нічого не можемо сьогодні, ми їх не збиваємо. Нас нема чим. Ми патріотами не закриємо всю лінію фронту. У нас цих патріотів буде, можливо, там 2, 3, 4. Київ закриємо, ще якісь там моменти закриємо. Ми не закриємо всю лінію фронту 2000 кілометрів. Вони це використовують, і це дійсно дуже серйозна проблема. Тому що, я вже розповідав, можливо, десь хтось чув, але повторюся, колись біля нашого бліндажа 500-очка впала. Я вам можу сказати, що я думав, що ми разом з бліндажом підпригнули на поверхи два вверх. Хоча, в принципі, воронка така, як двоповерхова хата. Щоб було зрозуміло, що це не таке щось маленьке. Зараз росіянці збираються використовувати і переналаштовувати 1,5 тонні бомби. Для прикладу, Х-22 ракета, яка завалила будинок в Дніпрі, бойова частина важила 950 кілограм, якщо я не помиляюся, боюсь помилитися, там спеціалісти скажуть. Але це було менше, ніж 1,5 тонни, це точно. Тобто можете собі уявити ступінь ураження і пошкоджень. Далі, повертаючись тепер до нас. Ми на сьогоднішній день використовуємо снарядів в межах, по деяким оцінкам, до 5 тисяч на добу. Багато це чи мало? Я вам скажу, що на початках весна-літо... Тобто вчетверо менше, ніж окупанти нині на добу. Але на початках весна-літо ми використовували 1,5-2 тисячі. Тобто в нас додається за рахунок партнерів, раз. В нас додається, бо в нас появився 155-й калібр, натівський стандарт. Раніше ж ми сиділи лише на совєтському калібрі. І в нас була проблема, бо ми вигребли всі запаси у всьому світі, що тільки можна було вигрібати.
От, ну, намагалися вигрібати. Тим більше росіянці теж проводили диверсії в Чехії. Росіянці зривали артилерійські склади в Болгарії. Чому вони це робили? Вони це робили для того, щоб нам не діставалося. Ну, це зрозуміло. Вони це робили з 2014 року. Плюс наші артилерійські склади, скільки було взірвано. Вже ж тепер ні для кого не секрет, що безпілотниками можна взірвати і попасти, точно навести на той чи інший артилерійський склад. Це колись сміялися, казали, та ну що ви таке придумаєте, квадрокоптером там прилетіли. Та ні, не квадрокоптером. Тому така історія. Чи є в нас дефіцит снарядний? Є. Дуже великий. Чи є в нас можливість використовувати такі самі там ФАП-500 і так далі? Скажу відверто, практично нема. В нас є такого ж самого гатунку елементи ураження, які нам дають західні партнери. Ну, дали, наприклад, нам їх, там, якщо я не помиляюся, там 600 штук. Ну, це багато чи мало? Ну, це мало. Так, вони точніші, вони там кращі, але все рівно це мало. Ну, ще дадуть. Ну, питання зараз не в кількості. Тобто я веду, якщо говорити в загальному, артилерія, снаряди. Ну, раз ми вже заговорили, мушу договорити до кінця. Отже, дивіться, будь-яка їхня атака супроводжувалася артилерійською підготовкою. Вони знищували цілі міста. Попасна там, Сєвєродонецьк. Тобто вони квартал за кварталом руйнували до фундаменту. От зараз та сама Мар'їнка. Да, тобто це все, це зруйнована територія, це будівельне сміття, там навіть підвалів нема. Тобто там нема за що зацепитися вже піхоті для оборони. Треба щось видумувати, але вже глобально не зацепишся. Так? Тобто вони це робили, бо мали 80 тисяч на день і мали таку можливість. Сьогодні вони це заміняють часто густо м'ясними валами. Вже не вогневим валом, а м'ясним валом. Нічого в тактиці росіянців не помінялось. Тепер що відбувається з нашої сторони в контексті їхніх м'ясних валів? Ну, як би не казали, війна, на превеликий жаль, але це є статистика і математика. Як би не хто б там, можливо, це цинічно звучить, але для того, щоб знищити от там десь на момент перших 100 тисяч орків, ми витратили близько мільйона снарядів. Щоб знищити отих ну, 100 тисяч. Там якось рахували спеціалісти, я кажу, я зараз там не сильно буду коментувати алгоритм підрахунку, але цей підрахунок існує. Отже, на кожного їхнього того свинособаку нам потрібно було потратити 10 снарядів. Це так, якщо брати в середньому. Ми ж говоримо і про укріпрайони, ну ми багато про що говоримо, але в середньому. Якщо сьогодні росіянці закинули 40 тисяч вагнерівців, котрих ми знищили біля Бахмута, це значить, вони собі так само рахують, що десь приблизно 400 тисяч снарядів вони з нас вже витягнули. Так, це цинічно звучить, але своїм м'ясом вони витягують нашу артилерію. Так, працює і піхота, звичайно, я зараз ще раз наголошую. Це от така от, ну, трошки грубі підрахунки, але воно... Це має... для розуміння, це для розуміння, так. Тобто, а 400 тисяч снарядів, а скільки це коштує? Так от, коли говорять, що от дають мільярд, ну це супер. Чи хватить цього? Та ні. Розумієте? Ну просто від слова ні. Нам треба ще мільйон снарядів. А лучше два. А як каже Лапін, ми ж до того залізяче дуже скупі, то ліпше ще три. Ну тут я отак і скажу. Снарядний голод в нас був дуже сильний на початках. Реально. Я для прикладу знову ж таки. На мій взводний опорний пункт за сутки, за добу, а це приблизно десь дистанція, там беремо, ну, 1,5 кілометра на кілометр, приблизно. Ну, можливо, трошки більше. На мій один взводний опорний пункт, який тримають хлопці рубежі, за сутки кидали порядка до 1500 снарядів. За сутки по тому квадратику, клаптику землі. А я відповідав, ну, 10, ну, 15 пострілів. Ви розумієте оцей от розвал? І от... Я вже говорив неодноразово, так жартома, але тим не менше це правда. В мене мінометник, якщо він з другого пострілу не влучав, то в принципі в рацію він вже чув все, що про нього думають і про його родичів десь до сьомого коліна. Причому він чув не тільки від командира, від всіх, хто на цій частоті працює. І від коригувальників, і від всіх. Розумієте, так? Можливо, це так трошки жартома звучить, тому що це, але це є така правда війни. Ми мали колосальний снарядний голод. В нас було все заточено під радянський калібр. В нас на натовському стандарті сиділа тільки єдиний екземпляр САУ «Богдана». Ну, та, що острів Зміїний розібрала на молекули. Так от, САУ «Богдана» в нас була в єдиному екземплярі. Не знаю, там, скільки їх зараз є. Я просто знаю, що вона була одна, бо вона була, ну, скажімо так, в нашій бригаді.
Тому така історія. От. Історія така, що от ця Сава Богдана, вона от курсує, її то там поставлять, то там поставлять, то там поставлять. Але вона була одна. Сьогодні в нас є снайперські гармати, які ми називаємо три топора, там три сімьорки, як би їх не називали, але це є дійсно точна зброя ураження. У нас є дуже багато інших, там САУ, там Цезар. Ну, нам дають західні партнери під той калібр дуже багато речей, і ми сьогодні починаємо витягувати, ну, не зовсім паритет, але, ну, досить серйозно кусатися. І саме головне – точність. Росіянці працювали квадратами, площадями, а ми працюємо точково. Бачу ціль, одна ціль, один постріл, ну, два постріли. Ну, так от, намагаємося. Тому така історія з приводу снарядного голоду. Чи може Росія отримати багато снарядів? Так, в них військово-промисловий комплекс зациклений. В них є де взяти в себе порох, де взяти гільзу, де взяти снаряд. Чи може Україна виробляти те, що сьогодні нещодавно рекламував там оборонпром, що ми там от вже в черговий раз запустили, ну, перший раз запускали в 2018 році, зараз знову запустили. Ми самі не маємо замкнутого циклу. Бо тому що, крім снаряда, ще є гільза, пороха, капсулі, ну і всього-всього-всього багато. І другий момент, а чи можемо ми це робити сьогодні на території України? Ну, Іран свій час все своє виробництво загнав під землю. А ми таке можемо сьогодні зробити? Сьогодні ні. Нам треба налагоджувати десь якісь спільні підприємства, десь в странах близького зарубіжжя, а це теж говорить про плече доставки. Бо плече доставки від заводу до споживача, до російського окупанта, дуже велике. Ну, навіть споживач і російський окупант. Хлопці тільки пересилають це все. Ну, така історія про снаряди і про снарядний голод. Росіянці будуть нарощувати виробництво, вони розраховують на довгу війну, вони продовжують цю мобілізацію. І тут наостанок, щоб не бути голословним, а що ж тоді робити нам? Ну, окрім того, що ми чекаємо допомогу, там мільярд, зараз там ще мільярд. Там, до речі, дуже багато питань з приводу тих грошей, бо Євросоюз там вирішили, чи вони тільки на свої підприємства будуть давати гроші, а підприємства про спроможності такої великої не мають. Ну, вроді би там мали вирішити, що вже будуть давати по всьому світу, де, ну, купляти, грубо кажучи, де тільки можна. Ну, я просто буквально з цього приводу от такі от, ну, у мене думки. Є їх, ну, до речі, давайте так, я вже не буду зараз уходити в далекі дєбри, я вже і так наговорив, але, в принципі, самого мільярда нам точно не вистачить. Росіянці розраховують на довгу війну. Тому західні партнери нарощують виробництво, і ми це знаємо, і маємо розуміння, і вони це роблять правильно, тому що навіть ті запаси, які нам дає Пентагон, вони ж так само мають в себе поповнювати. А ці запаси в них на сьогоднішній день не безмежні. Тим більше є світ не україноцентричний. В світі є дуже багато загроз. Американці дивляться в сторону Тайваня, якщо що, а що ж вони будуть робити, бо там же ж Китай. Ще хтось дивиться, ще кудись. Тому, ну, на жаль, маємо таку ситуацію. Про Китай ще хотілося б поговорити, пане Ігоре, але певно вже відкладемо на наступний раз. Дякую вам, що знайшли час, друзі. Дякую, що дивилися. Офіцер Збройних сил, у минулому народний депутат України Ігор Лапін був сьогодні з нами. До слова, в пана Ігоря є YouTube-канал, тож можете вподобати його, подивитися і не забути підписатися на YouTube-канали нашої медіаспільноти Дмитро Гордон, Алєся Бацман, в гостях у Гордона. Ну і поставте лайк цій бесіді. Намагалися сьогодні простими словами пояснити вам, що відбувається і на фронті, і в Росії, і у нас. Тому за лайк будемо вдячні. Дякую, що дивилися. Пане Ігоре, дякую, що знайшли час. Слава Україні! Героям слава!